вечора. Ви дивитеся «Заман підсумки». Середа, 17 січня. Студія Софія Абляєва. Сьогодні у випуску. Взялися за жінок. Дружину кримського політв'язня, звинуваченого у тероризмі, можуть арештувати на 15 діб. Чому Кязім Аметов і досі за ґратами? Фігуранту справи Віджія Кашка не продовжили запобіжний захід. Що кажуть адвокати? У США і Європі вирує негода. Снігопад насувається на Україну. Залишив під вартою. Окупаційний Верховний суд Криму відхилив скаргу адвокатів щодо фігурантів бахчисарайської справи про так званий тероризм. Це Марлен Асанов, Ернес Аметов і Сервер Закір'яєв. Захисники вимагали для них домашнього арешту. Суд залишив рішення суду першої інстанції у силі. Це тримання у СІЗО до 9 березня. Асанова, Аметова і Закір'яєва разом із ще 3 бахчисарайцями – Сейраном Салієвим, Меметом Беляловим і Тимуром Ібрагімовим – затримали під час масових обшуків у Бахчисараї торік 11 жовтня. Їх звинувачують в участі у Хізбут-Тахрір – організації, забороненої у Росії. Что касается доводов наших, мы их изложили в апелляционных жалобах, то есть опять они не были приняты во внимание. Суд посчитал, что абсолютно законно и обосновано решение первой инстанции, хотя в решении первой инстанции было допущено огромное количество нарушений. Содержание в следственном изоляторе мы расцениваем как определенное давление на наших подзащитных, но не как опасение, что они могут убежать и так далее. Фігурант так званої справи Віджія Кашка Кязім Аметов другу добу утримується у СІЗО незаконно. Ще 15 січня закінчився термін тримання його під вартою, а так звані судді, за даними адвоката Міля Курбедінова, не продовжили йому арешт. И до настоящего момента нет ни одного судебного решения, которым бы срок содержания под стражей Аметову Казиму было бы продлено. В связи с этим я направил 3 заявления начальнику следственного изолятора Симферополя, в прокуратуру Республики Крым и начальнику управления Федеральной службы исполнения наказания по Крыму заявление о немедленном освобождении из-под стражей. Кязіма Аметова окупанти затримали 23 листопада торік в Сімферополі під час так званої спецоперації. Його та ще 3 чоловіків звинуватили у вимаганні грошей у громадянина Туреччини. Під час затримання стало зле ветерану Кримсько-татарського національного руху Віджія Кашка. Вона у той момент зустрічалася з чоловіками. Вона померла в дорозі до лікарні. Перерву до 6 лютого оголосили у засіданні окупаційного суду у справі дружини політв'язня Узаїра Абдулаєва. Їй закидають адміністративне правопорушення. Все через те, що в грудні Фєра Абдулаєва хотіла бути на суді свого чоловіка, аби хоча б там його побачити. За нібито непокору судовому приставу на Фєру Абдулаєву склали протокол. Так звана суддя вирішила вивчити відео з камер спостереження у суді. Жінку можуть оштрафувати на 1000 рублів або арештувати на 15 діб. Мало того, что пересадили 2 сыновей по сфабрикованным делам, уголовные дела все сфабрикованы с потолка, сейчас обвиняют мою невестку, вроде там грубила. Понимаете, свекровь 15 лет, я не слышала от нее даже голоса ее не слышу, не только грубить. Такая щупленькая, маленькая, верзила какого-то нагрубить она разве могла? Я считаю, что данное судебное заседание является одной из форм репрессивной политики в отношении наших единоверцев и в отношении нашего народа. И это сегодня подтвердил судебный пристав, когда мы его допрашивали в качестве свидетеля, когда он сказал, что это его первое административное дело, и сегодня оно у него вышло комом, и дальше он будет стараться. И во время всего судебного заседания он пытался показать, что крымские татары – это агрессивно настроенные люди. Чоловік Фєри Абдулаєва Узаїр Абдулаєв є фігурантом сфабрикованої справи про так званий тероризм. Кримчанина разом із 4 земляками затримала ФСБ восени 2016 року. Закидають їм участь в організації Хізбут-Тахрір, забороненої у Росії з 2003 року.
Російські силовики блокували Кримське село. Вранці село Насипне під Феодосією поліцейські країни-окупанта блокували начебто для проведення антитерористичних навчань. Вони встановили на в'їздах службові авто та патрулювали вулиці зі зброєю. За даними очевидців, ані затримань, ані обшуків не проводили. Сегодня подобные учения в Крыму уже проводятся часто, но зачастую они сопровождаются также и вхождением, скажем так, в частные домовладения, поиском там каких-то якобы украденных вещей и так далее, осмотром жилищ. Это, например, было в Журавках, это было в других населенных пунктах. Но здесь ограничились исключительно патрулем на улицах, установлением блокпостов и так далее. Поповнити бюджет на 3 мільярди гривень конфіскованими грошима Януковича. Зробити це ще у першому півріччі обіцяє Генпрокурор. Юрій Луценко звітував про конфіскацію грошей президента-втікача Януковича та його оточення на засіданні парламентського комітету з нацбезпеки та оборони. На звіт Генпрокурора викликали, аби він прокоментував скандальне розслідування телеканалу «Аль-Джазіра». Його було оприлюднено в неділю, 7 січня. В матеріалі йшлося, що українські олігархи Онищенко і Фукс перекупили у фінансиста Януковича Сергія Курченко частину заморожених активів президента-втікача. Юрій Луценко переконує, гроші не втрачено. Арешт був на активи ОЗУ Януковича накладений у 2014 році. Зміна власників деяких офшорів, про які говорять Аль-Джазіра та інші засоби масової інформації, відбулася після цього. Вони вступили у власність офшорів, грошові та облігаційні, активи яких уже були під арештом. Кожен громадянин, який хоч раз стикався з обтяженим майном, прекрасно розуміє, після обтяження зміна власника ні до чого не призводить. Юрій Луценко також розповів, що наразі повернуто $1,5 мільярди вкрадених Януковичем грошей, а за ґратами 30 учасників цих фінансових оборудок. Півсотні правок з майже 700 запропонованих ще залишилося розглянути народним депутатам України для того, щоб винести на голосування законопроект про деокупацію та реінтеграцію Донбасу. Поправки до цього документу депутати розглядали в напівпорожній залі. Спікер парламенту Андрій Парубій повідомив, що голосування відбудеться завтра. Законопроект передбачає, що Росія – країна-агресорка, а окремі райони Донбасу – окуповані території. Дії в регіоні визначаються як стримування та відсіч російської збройної агресії, а замість АТО вводиться новий термін – заходи із забезпечення національної безпеки. Найбільш дискусійні моменти законопроекту – відсутність питання Криму у назві і більшості пунктів, точна дата початку російської агресії та питання торгівлі з окупованими територіями. У кого виникла ідея написати в цьому законі, який визнає російську агресію агресією, а давайте дозволимо генералам визначати, які товари можна переміщати через лінію фронту? Я не буду говорити про корупцію серед генералів, ви про це краще за мене знаєте. Що буде відчувати солдат, коли він буде бачити, що за його спиною йдуть вантажівки, йдуть потяги, і хтось добре заробляє? Нема торгівлі в цьому проєкті. Іменника торгівлі нема. Дієслова торгувати немає. Про що ви говорите, колеги? Тим більше нема в контексті переміщення товарів, які контролювали в Збройні Сили України. Той самий порядок, який діє сьогодні, Кабінет Міністрів виконує єдину та вирішальну роль з приводу порядку переміщення товарів. Члени Меджлісу зустрілися з очільником Конституційного суду Литовської Республіки. Обговорили порушення Росією міжнародного права, зокрема рішення Конституційного суду Росії, про визнання анексії Криму. Зокрема, на зустрічі домовилися про подальшу співпрацю.
Одна из наших инициатив совместно с украинскими коллегами, совместно с другими судами, такими как Молдова, Грузия, некоторыми другими, это осуждение судей в мантиях преступниках, в смысле, я имею в виду Российский конституционный суд, поскольку мы думаем, что очень трудно придумать что-нибудь более дискредитирующее судебную власть, как прийняття такого преступного рішення. Зараз ми обговорили наші деякі кроки, які б посилили тиск з боку правників, світових організацій правників на Росію задля змушення її повернутися в межі міжнародного права. Прокуратура Криму оголосила в розшук 7 колишніх депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Про це повідомила речниця відомства Тетяна Тихончик. Правоохоронці вважають, депутати парламенту АРК, а це Володимир Арабаджиєв, Віктор Дрібной, Микола Сумуліді, Дмитро Рогачов, Олександр Овдієнко та Сергій Федоркін під час анексії займалися підривною діяльністю проти України. Вони, за версією прокуратури, надавали допомогу агресору, що призвело до окупації Криму. Ці особи підозрюються у вчиненні державної зради. Їх тричі було викликано до ознайомлення з підозрою до прокуратури Автономної Республіки Крим разом зі своїми адвокатами, однак вони не з'явилися. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 12 до 15 років. У розшуку наразі знаходяться понад 70 депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Переселенців України законодавчо не захищені, а чимало моментів державної політики щодо них дискримінаційні. На цьому наголошують експерти Української Гельсінської спілки з прав людини. Кажуть, механізм призначення соціальних виплат не дозволяє переселенцям вільно пересуватися країною. А перевірки місць проживання не лише порушують право на повагу до приватного життя, але й позбавляють людину її законних виплат. Разом із тим багато питань щодо доступності житла, працевлаштування, оформлення кредитів та отримання пенсій залишаються невирішеними. Когда все, кто переехал на тот момент уже, да, так же, как и мы в канун референдума, столкнулись с тем, что банковские карты, счета заморожены, заблокированы. Поэтому с тех самых пор история с замороженными депозитами, карточными счетами и то, как сыпятся банки, закрываются и не выполняют свои обязательства перед крымскими вкладчиками. Так называемая крымская пенсия, то есть направление запросов в Российскую Федерацию по поводу пенсионных выплат жителям Крыма, что является недопустимым. Выплаты подтверждаются документами так называемой Республики Крым. Все эти документы недействительны в силу прямого указания закона. Да, украинский закон об оккупированных территориях четко устанавливает. Документы, выданные незаконными органами оккупационной власти, недействительны. Но пенсионный фонд их принимает. Переселенцям із анексованого Криму та окупованого Донбасу збільшать соціальні виплати. Таке рішення ухвалили сьогодні під час засідання уряду. Зокрема, підвищені видатки люди отримуватимуть на компенсацію оренди житла, комунальні послуги та виплати на дитину. Підвищується розмір грошової допомоги, які отримують пенсії, а також діти, які в складі сімей є діти, на кожну дитину з 884 гривень до 1000 гривень на місяць. І крім того, для сімей всіх без винятку переселенців передбачено збільшення загальної суми грошової допомоги з 2400 до 3000 гривень на місяць і 5000 гривень для багатодітних сімей. Кабмін «Поверни землю атовцям». Із такими гаслами під стінами уряду зібралися ветерани та бійці антитерористичної операції. Вимагали внести поправки до постанови уряду, що заблокувало право атовців на отримання земельних ділянок. Вимоги бійців слухала наша Людмила Горпинич. Із прапорами ветеранських організацій АТО та без жодної політичної символіки. Попри рясний сніг, під будинком уряду з самого ранку зібралися близько сотні ветеранів та бійців АТО. Від уряду вимагають внести поправки до постанови Кабміну за номером 413. Вона в липні 2017 року заблокувала право атовців і сімей загиблих бійців на першочергове безкоштовне отримання земельних ділянок. Ветеран Володимир Чугай з Харківщини у 2015-му боронив станицю Луганську. Каже, землю поки так і не отримав.
К этому времени уже были какие-то реальные сдвиги и показания того, что процесс идет, что-то делается. Но сейчас это полностью все заморожено. Ветерани вирішили прийти у день засідання уряду, щоб бути почутими. На Кабміні дослухалися атовців та внесли правки, які розблокують видачу землі. Повністю підтримую наших воїнів і вважаю, що правильний механізм – це дуже необхідно. Тому просив би підтримати цю проект постанови. Ветерани АТО роз'їжджаються по домівках. Кажуть, досягнули, чого вимагали. Відомо, що більше 50 тисяч ветеранів АТО хочуть отримати землю. Отримали близько 3 тисяч. Ельвіна Сейдбулаєва, Людмила Горпинич, Максим Кондратенко, Заман, АТР. У Литві з'явився свій аналог українського сайту «Миротворець». Його мета – боротися з пропагандою та знайомити громадськість з небажаними персонами. Про цю та іншу подію у світі докладніше далі в сюжеті. Сайт, який активно боротиметься з пропагандою, називатиметься «Ватнікас». Також там публікуватимуть імена тих, хто поширює дезінформацію і так впливає на людей. Чорний список швидко збільшується. Там вже понад 150 так званих ватників. Український миротворець привітав литовців із запуском проекту і запропонував поділитися своїм досвідом боротьби з ворогами. А у Нью-Йорку протестують проти виступу російського джазмена Ігоря Бутмана, який підтримав анексію Криму. Акцію провели поблизу Лінкольн-центру. Концерти джазмена триватимуть впродовж тижня. Активісти вже написали організаторам про неприпустимість запрошення таких людей. Ім'я Бутмана було серед 5000 російських діячів культури, які у листі до Путіна у березні 14-го висловились за анексію Криму. Летіла до Додона на інтерв'ю, а її не пустили. Прикордонники Молдови затримали на кордоні телеведучу пропагандистського НТВ Іраду Зейналову, у якої було заплановане інтерв'ю з президентом Ігорем Додоном. Прикордонники свій вчинок пояснили просто. Журналістка не змогла документально підтвердити мету свого візиту. Молдовський керманич такий вчинок засудив. Вероніка Єващенко, Заман, АТР. Жертви морозу. Протягом останніх 2 діб на Львівщині загинуло 4 людей. Про це повідомили в облдержадміністрації. А від сьогодні негода охопить не лише південь, але й центр та північ України. У Києві через сніг з самого ранку затори на дорогах, в'їзд у столицю для вантажівок обмежено. Напередодні першими негоду відчули південні області. Одеська та Миколаївська зупинилися в заторах. Про ситуацію на дорогах через снігові замети говорив сьогодні і прем'єр-міністр на засіданні уряду. Він пригрозив звільненнями чиновникам за повторення надзвичайних ситуацій, як це було у грудні. Якщо голови адміністрації будуть спати в час, коли вони мають працювати, я без жодних питань подам подання за рішенням уряду президенту про звільнення таких чиновників. Тому я просив би, щоб всі дуже серйозно сприйняли це повідомлення. Литва, Туреччина та Крим – учасники найбільшого кримсько-татарського талант-шоу «Татлосєс» з'їжджаються до Києва. Вже цієї п'ятниці у столиці відбудеться гала-концерт дитячого конкурсу. Про свої номери, костюми та настрій загалом маленькі артисти розказали нашій Вікторії Аблязовій. İki çeşme yan yana, su içtim kana kana. Кримсько-татарська народна пісня звучить в аеропорту Бориспіль. Її виконують учасники фольклорного ансамблю «Ілсу». Діти прилетіли з Литви. Вдалині від батьківщини намагаються зберегти культуру предків. На дитячому конкурсі представлять 3 кримсько-татарські народні пісні. Впечатление, получить новый опыт, узнать этот конкурс получше, знакомиться с новыми людьми. Желание помочь нашим детям узнать свою культуру. Для нас это как бы даже честь и миссия поддержать крымских татар, тех, которые сейчас здесь впервые в Киеве восстанавливают этот красивый конкурс. И для нас на самом деле это очень ответственно и важно. А вже по обіді з Криму до Києва прибуває автобус з дітьми. 20 учасників, разом з ними батьки та наставники.
Аліме 11, а Хатідже 13 років. Сестри Хайбулаєви на сцені покажуть красу національного танцю. Кажуть, пишаються тим, що братимуть участь у кримсько-татарському конкурсі. Репертуар готували ретельно. Чатурдах – это гора, Крымская гора. Мы будем танцевать про нее, немножко привезли колорита Крыма. Он сначала спокойный, потом начинается Веселая часть, да. Там о всем то, что есть в Крыму, описывается. Конкурсанти кілька днів житимуть у пансіонаті в Пущі Водиці. Зараз після переїзду відпочивають, а вже завтра почнеться генеральна репетиція «Татлесіс». Також з Криму чекають іменитих кримсько-татарських артистів. Вікторія Аблязова, Даніїл Карп, Нікіта Проскурін, Асан Емінов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Далі на АТР інформаційна програма «Ахшам». Залишайтеся з нами.